Окупаційні сили на Херсонщині визнали таки врешті, що удар був по Антонівському мосту пізно ввечері, удар був ефективний, і зараз рух цим мостом припинений. Це вселяє в нас оптимізм з приводу просування в сам Херсон і перерізання каналів втечі росіян звідти. Але як ви оцінюєте наші шанси на швидку деокупацію Херсона? Я ніколи не був оптимістом у частині, що називається швидкість. На мій погляд, саме по Херсонщині складаються дуже хороші тактичні передумови для звільнення правого берегу Дніпра Херсонщини. Акцентую, правого берегу Дніпра Херсонщини. Разом з тим, ворог показує, що він не збирається здаватися, і на мій погляд, бої будуть вкрай важкими. Що стосовно самого Херсона, то вважаю, що найкращою тактикою, яка може бути застосована, це тактика облоги. Перетворити Херсон у другий Маріуполь, на мій погляд, є неправильним. От ви сказали, що найочевиднішим буде варіант оточення Херсона, мається на увазі правобережної його частини, і з подальшим взяттям в полон тих росіян, які залишаться його обороняти. Але тут не можна виключити варіант перетворення, на жаль, Херсона на Маріуполь при такому сценарії. Я маю на увазі за кількістю жертв і руйнувань. Якщо правильно тактично підійти до цього процесу, думаю, наш генеральний штаб вірно оцінює ситуацію, то без логістики, без забезпечення, без підвезення боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів і, звичайно, продовольства і питєвої води, це угруповання приречене. Моя версія, не вартує вдаватися до лобових штурмів як отаких, а поступово виснажувати ворога фізично і морально, в першу чергу його живу силу. Нам сама погода сприяє у цьому напрямку, бо стоїть спека, а воювати у спеку неймовірно важко.